Доброго дня, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема нашого сьогоднішнього уроку ділення круглих чисел виду 800 розділити на 200. Дії з грошовими одиницями. Будь ласка, візьми свій зошит, розгорни його та запиши тільки сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 240, один рядочок. Будь ласка, напиши каліграфічну хвилинку. Можеш зупинити зараз відео, написати і продовжити, коли будеш готовий. А ми працюємо далі. Номер 330 Обчисли способом послідовного ділення. Будь ласка, зараз ви у своїх зошитах самостійно обчислюєте, а ми будемо тільки перевіряти відповіді. Можете зупинити відео, виконати завдання, а далі будемо працювати потім. Ну що, сподіваюся, ви вже готові. 42 поділити на 7 буде 6. Так, 6 ділимо на 2 буде 3. 36 поділити на 6 буде 6. А 6 поділити на 2 буде 3. 63 розділити на 7 буде 9. А 9 поділити на 3 буде 3. Сподіваюся, тобі вдалося і ти виконав дані приклади вірно. Будь ласка, розгляньте два способи обчислення частки 800 і 200. Перший спосіб це спосіб послідовного ділення, який ми вивчали на минулих уроках. Тобто 800 розділити на 200. 200 ми з вами розподілимо, тобто на 100 та 2. Отже, 800 поділити на 100 буде 8. А 8 поділити на 2 буде 4. Другим способом у нас буде спосіб добору. Ми з вами будемо пробувати вирішувати. Тобто, 200 множимо на 1 буде 200. Ні один нам не підходить. 200 множимо на 2 буде 400. 2 нам не підходить. 200 множимо на 3 буде 600. 3 нам не підходить. А 200 множимо на 4 буде 800. Отже, 4 підходить. В нас буде 800, поділити на 200 отримаємо 4. Будь ласка, розглянь купюру зображену на малюнку знизу. Яка купюра зображена на малюнку? Абсолютно правильно, це купюра в тисячу гривень. Скільки купюр вартістю 100 гривень буде, якщо ними розміняти цю купюру? Отже, скільки разів по 100 буде в одній тисячі? Молодці, буде 10 таких купюр по 100 гривень. Скільки купюр вартістю 200 гривень буде. Ми маємо з вами використати метод добору. Отже, 200 множимо на 1, 200 одиниця не підходить. 200 множимо на 2, буде 400 двійка не підходить. 200 множимо на 3 буде 600. Ші... Нам трічка не підходить. 200 множимо на 4 буде 800, четвірка не підходить. І 200 множимо на 5, буде якраз таки 1000. Отже, буде 5 купюр по 200 гривень, якщо ми розміняємо купюру в 1000 гривень. Подумайте, скільки купюр вартістю в 500 гривень буде, якщо ними розміняти купюру в 1000 гривень. Дивимося, 500 множимо на 1, буде 500, отже, одиниця нам не підходить. А 500 помножити на 2 буде 1000. Отже, буде в нас дві купюри по 500 гривень. Знайди частки способом добору. Розглядаємо 150 поділити на 50. Дивимося, 50 помножити на 1. Буде 50, 1 не підходить. 50 множимо на 2 буде 100, 2 не підходить. 50 множимо на 3 буде 150. Отже, трійка нам підходить. Будь ласка, наступні виконай та знайди частки способом добору усно, А ми тільки перевіримо. Отже, 400 розділити на 80. 80 множимо на 1 не підходить. 80 множимо на 2. Чи підходи? 160 ні, звичайно, не підходи. 80 множимо на 3 буде 240, не підходить. 80 множимо на 4, 320 не підходить. 80 множимо на 5 буде 400. Отже, п'ятірка підходи. Наступне 360 поділити на 90. Pojasni usno Так, 90 множимо на 1, буде 90, не підходить. На 2, 90 множимо на 2, буде 180, не підходить двічка. 90 множимо на 3 буде 270. Також нам не підходить трічка. І 90 множимо на 4, буде 360 четвірка підійшла. Останній приклад: дивимося: 40 множимо на 1, 40 не підходить нам. 40 множимо на 2. Буде 80, не підходить двійка. І 40 множимо на 3 буде в нас 120. Трічка нам підійшла. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так. Будь ласка, знайди частку зручним для тебе способом. Самостійно, а ми тільки перевіримо твою відповідь. Ти можеш зараз зупинити відео, продовжити тоді, коли будеш готовий. Ми повертаємося і перевіряємо. 60 поділити на 20 буде. 250 поділити на 50 буде 5. 320 поділити на 8 буде. На 80, вибачте, буде 4. 600 поділити на 200 буде. Звичайно, 3. 90 поділити на 30 буде 3. 300 поділити на 50 буде 6. 180 поділити на 60 буде 3. 400 поділити на 200 отримаємо. Звичайно, 2. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так. Якщо ти виконав всі приклади правильно, постав собі смайлика. Задача. Будь ласка, прочитайте задачі та розгляньте короткі записи. Чим вони схожі, чим відрізняються. Розглядаємо. Перша задача. Для гуртка купили 7 лінійок за ціною 8 гривень кожна і 6 пензликів за ціною 10 гривень кожний. Яка вартість цієї покупки? Друга задача. Для гуртка купили 7 лінійок і кілька пензликів. Пензликів ми кількість не знаємо. На загальну суму 116 гривень. Лінійка коштує 8 гривень, а пензлик 10, скільки купили пензликів. Будь ласка, скажи, як ми можемо назвати ці задачі? Правильно. Другу задачу ми можемо назвати оберненою до першої задачі. Що в них спільного? Звичайно, спільні дані про лінійку. Дивимося, 7 штук по 8 гривень. Що нам е, відомо спільного про пензлики? Правильно, що їхня ціна була 10 гривень. В першій задачі нам не відомо, скільки всього заплатили за лінійки і пензлики, а в другій задачі нам не відомо, скільки ж було пензликів. Давайте розбиратися та розглядати ці задачі окремо. Перша задача. Якщо в нас в короткої умові були лінійки, що їх було 7 штук по 8 гривень, та пензлики 6 штук по 10 гривень, нам потрібно спочатку знайти, звичайно ж, лінійки, потім знайти пензлики. Перша дія. Розв'язання. Перша діє, 7 множимо на 8 і отримаємо 56 гривень, це коштують лінійки. В другій діє 6 множимо на 10, ми отримаємо 60 гривень, це коштують пензлики. 56 плюс 60 отримаємо 116 гривень. Отже, відповідь: ціна покупки становить 116 гривень. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так. В другій дії, в нас буде навпаки, коли для гуртка купили сім лінійок, кілька пензликів. Нам треба знайти, скільки ж пензликів купили. Якщо в нас дані про лінійку не змінні, дивимося, то нам потрібно в першій дії також знайти дані про лінійки. Далі, в другій дії, що нам треба зробити в даній задачі? Якщо в нас немає кількості пензликів, але є сума загальна. Звичайно, нам потрібно від загальної суми забрати тільки лінійка. А далі потрібно нам із вами суму, яка різницю, яка залишиться, розділити на 10. Давайте подивимося розв'язання даної задачі. Зараз можеш зупинити відео. Спробуй вирішити самостійно і перевіримо, чи вдасться тобі. А в нас настав час перевірити. Дивимось уважно, 7 множимо на 8. Отримаємо 56. Отже, 56 гривень коштують лінійки. Ця дія повторюється і в першій задачі і в оберненій задачі. Далі 116 мінус 56 буде дорівнювати, знову ж таки, 60 гривень. Тобто, це коштують пензлики. В останній дії нам потрібно 60 поділити на 10 та отримати 6. Отже, було 6 пензликів. Відповідь буде такою. Купили 6 пензликів. Сподіваюся, твоя задача була вирішена саме так. Домашнім завданням буде виконати номер 338-339 на сторінці 160. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До наступних зустрічей, бувайте!